Оскільки ситуація щодо підписання декларації сімейними лікарями Центру первинної медико-санітарної допомоги, куди потрібно звертатись, та що наразі відбувається у сфері охорони здоров'я в Білгород-Дністровському, про це говорили на брифінгу перший заступник мера та головний лікар закладу. На сьогоднішній день директором, вірніше, головним врачом даного центру є Ткаченко Віталій Петрович, присутствуючий рядом зі мною. Чуть позже передам ему слово. Значит, что входит в обязанности этого центра? То есть это центр, который будет надавать первичную медицинскую помощь жителям нашего города. Для этого необходимо жителям города заключить договора с семейными врачами. Выбор врачей предусматривается на усмотрение каждого жителя этого города. То есть будет предоставлена определенная информация, подготовлена городским исполнительным комитетом, значит, с фотографиями, краткой биографией, фамилиями и контактными данными всех врачей, которые будут работать в этом центре. Центр первинної медико-санітарної допомоги у Білгород-Дністровському було створено ще у травні місяці, та ліцензію на діяльність тільки отримали, повідомив головний лікар. До кінця грудня мешканці міста мають заключити договори, аби у 2019-му заклад отримав фінансування від держави, а городяни – безоплатну первинну меддопомогу. Ліцензія є, документи є. Для дальнішої нашої роботи нам потрібно зареєструватися в Національній службі здоров'я України. Вот, что мы планируем сделать, успеть сделать до 17 числа. Вот. Значит, у нас есть амбулатории в городе, которые уже работают, вот, люди заключают договора. На сегодняшний день у нас 17 875 деклараций уже люди заключили договоров. Пока месть это все в бумажной форме. Вот, как только мы заключим договор с Национальной службой здоровья, мы это все будем в единую систему компьютерную вводить. За словами головного лікаря, за останні 5 днів було підписано 7 тисяч декларацій. Якщо ви ще не визначились, то треба поспішати, кажуть у міській раді. Звертатися слід у поліклініку по вулиці Пирогова, дитячу поліклініку по Московській та у кабінет монопрактики по вулиці Кишинівській. Значить, 9 педіатрів у нас на Московській, на даний момент поки вони знаходяться там, вот. І 16 врачей сімейників у нас знаходяться на Пирогова. Паспорт, да, паспортные данные, вот, и вас примут. Год, да? Да, конечно. Год, да? А дают какую-то там бумажку? Нет, вы заполняете бланк, угу. Вот. Потом, когда мы это все будем вводить в эту систему, вам, ну, номера телефонов, вот, вам будет звонок, вам дадут код, потом нужна обратная связь, то есть вы нам этот код, и мы этот код вводим в свою систему, и все, и больше ничего. Там одиножды будет звонок вам, и вы нам, и все. У міському центрі первинної медико-санітарної допомоги по вулиці Свято-Георгіївській, де будуть розташовані сімейні лікарі, ще триває ремонт. Та припускаю, що до кінця місяця його завершать. От себе, як від заместителя, який курирує цю сферу, я хочу попросити обратитися до всіх жителям нашого міста не затягувати з цим питанням, оскільки до Нового року залишається зовсім немного часу, тому дуже велика просьба. Для того, чтобы центр мог нормально функционировать и нормально финансироваться, для этого нужно как можно быстрее заключить вот эти вот договора. Мы хотим еще дополнительно вас обследоваться. Татьяна Карпенко, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.